Розпочали роботи рішенням РНБО. Міністерство фінансів вже виділило кошти на зведення системи. Опікуються проектом концерн радіомовлення та телебачення, а також Держспецзв'язок. І з нами на зв'язку Володимир Трофименко, заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Доброго вам ранку, пане Трофименко. Вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку, пане Олексій. А чи можу вас попросити, по-перше, я знаю, що в багатьох країнах світу працюють подібні системи, але я боюся, що наші глядачі повністю не розуміють, що саме вона дозволяє робити. Про що вона повідомлятиме і взагалі як вона працюватиме? Система оповіщення працює в багатьох країнах, як Європи, так і Сполучених Штатів Америки, Австралії. Вона на початку століття вона діяла через сирени оповіщення. На сьогоднішній день вона здійснюється оповіщення через телефони, через телевізійні канали, через радіоканали. І вони оповіщують якраз про ті надзвичайні ситуації, які відбуваються в державі або в певному регіоні. А яка затримка? От щось сталося і по певному регіону, і через скільки, ну, не знаю, хвилин, секунд, годин люди можуть про все це дізнатися? Це залежить від тієї країни і від ступеня надзвичайної ситуації. Це може бути від там декількох хвилин до декількох годин, поки буде прийнято рішення про дану надзвичайну ситуацію. Як правило, можливість проведення такої надзвичайної, або що станеться така надзвичайна ситуація, знають значно раніше, коли, ну, наприклад, про землетрус, є відповідні датчики, які сповіщають про те, що можливий такий землетрус, і вже ті органи державної влади, які відповідають за таку систему оповіщення, вони вже передбачають, що таке оповіщення повинно бути. Угу. А в нас як? Ви кажете, що в залежності від країни світу, а в нас як буде? На сьогоднішній день у нас така система оповіщення фактично відсутня, тому що раніше вона здійснювалася шляхом передачі через першу програму українського радіо в ультракоротких хвильовому діапазоні. А також, як ви пам'ятаєте, колись такі були радіоточки або провідне радіо. На сьогоднішній день, в зв'язку з відсутністю аналогового телебачення, телезв'язку, такої системи оповіщення немає. І якраз рішення РНБО, в тому числі один із елементів мультиплексу 7-го, це саме система оповіщення. Вона буде здійснюватися через телевізійний канал та також чи шляхом радіопередачі. А це як? Це вимикаються всі і вмикається ось це повідомлення, так? Вчора якраз було тестове проведення компанії «Зенбуд», яка має п'ятий мультиплекс, заміна картинки в телевізорі по всім каналам, що змінюється, ну, про якусь надзвичайну ситуацію, наприклад, COVID-19. Так. Зрозуміло. А знаєте, розглядається питання про оповіщення через телефон шляхом надсилання смс. Це теж буде дієвим, до речі. Я більшу частину свого життя прожив в місті Маріуполі, і, знаєте, там по понеділках, здається, якщо я ще не забув, по понеділках о 12-й годині уділась сирена громадської оборони, так вона правильно називається, цивільної оборони вона називалася. І якщо вона гудить, то ми знаємо, що все ніби в порядку. Ну, пояснювали вже багато разів, для чого це треба, але для мене було великим здивуванням, що, наприклад, в Києві такого не було. Я думав, що це, ну, всі таке використовують. Така система оповіщення, вона, по-перше, чи працює ще в Україні, а по-друге, ну, взагалі, чи ефективна вона? Така система оповіщення працює в Україні, вона залишилася нам як спадок з колишнього, ще з часів Радянського Союзу. І вона є дієва, тому що вона на сьогоднішній день фактично в більшості країн світу застосовується. Угу. Як альтернатива або як перше попередження про те, що щось сталося. А потім вже шляхом телекомунікаційних ресурсів доводиться, що саме сталося до населення. Пане Володимире, наостанок все ж таки про нову систему, яка наразі є в розробці. Коли плануєте запустити вже остаточно, в який проміжок часу?
Зараз узгоджується друга постанова Кабінету міністрів України по умовам кредитування концерну радіозв'язку, радіомовлення та телебачення, які входять в сферу управління Держспецзв'язку. І з моменту її підписання та підписання кредитного договору на отримання грошей, ми за 6 місяців плануємо запустити мультиплекс 7, який одним із елементів його діяльності буде якраз і система оповіщення. Ну і про захист, знаєте, як в фільмах буває, що там терористи або хтось там з поганими намірами захоплює ефір і отак от одним натиском якоїсь кнопки переключає картинку на всіх каналах. І я одразу згадую, що від вірусів комп'ютерних, від вірусів інтернету і іншого характеру вірусів теж захищені в тому числі і Держспецзв'язок. То наскільки можемо бути впевнені, що ця система буде захищеною? Якраз один із напрямків діяльності Держспецзв'язку – це забезпечення безпеки щодо кібератак. І якраз інші підрозділи будуть забезпечувати, щоб такого не сталося на об'єктах концерну. Угу. Зрозуміло. Дякую вам, пане Володимире. Володимир Трофименко, гарного вам дня, по-перше. Дякую. Заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України Володимир Трофименко був з нами на зв'язку.